У яких місцях потрібно переходити дорогу, як рухатися в темний час доби та що варто знати, аби вберегти власне здоров'я. Про базові правила на шляхах, мінну і побутову безпеку, вихованцям табору, кольори любові, що знаходиться при місцевій церковній общині, розповіли правоохоронці та надзвичайники. Наш відділ займається з дітьми саме профілактикою, тому що превенція, профілактика займаємося ми більше по школам, садочкам, там навчальних закладах з різним віковим цензом з дітьми. І, звичайно, це різні теми. Оскільки це зараз літній процес, ми акцентуємо увагу на безпекові саме. На безпеку самих дітей, щоб вони знали, як поводитися, тому що це активний відпочинок починається, і батьки, зважаючи на те, що по роботам, так, діти часто залишаються вдома самі. Ознайомчий урок відбувся на візуалізованому пішохідному переході. Патрульні поліцейські встановили знаки та разом з дітками вчилися правильно та, головне, безпечно рухатися автошляхом. Вони завжди говорять, що вони ознайомлені, що вони знають, що треба дивитися направо, наліво, ні в якому випадку не перебігати дорогу, але дивлячись, на жаль, на які фактори, які в нас трапляються в нашій роботі, звертаємо увагу на те, що діти дуже часто порушують правила дорожнього руху, що спричиняє дорожньо-транспортні пригоди. Тому, ви знаєте, ми завжди повторюємо одне й те ж саме, ми говоримо. Це, тобто, у нас не тільки лекція, ми маємо і знаки, пішохідні переходи, тобто ми візуалізовано показуємо їм це. Говорили і про безпеку на водоймах. Особливу увагу діток представники ДСНС звернули на поводження з побутовими приладами. Ми зважуємо те, що чим більше діткам наголошувати щодо правил безпеки, безпечної поведінки під час різних ситуацій, тим дітки більше насправді звертають увагу і навіть вдома вже пропагують безпечне користування не тільки електроприладами, як правильно себе поводити під час різних надзвичайних ситуацій. В них правильно формується культура безпеки, і вони увесь час зауважують, що можна робити, а що ні. І це слугує тому, що дійсно збереження життя та здоров'я для них сьогодні головний пріоритет. Загалом у таборі відпочивають близько 100 діток з 6 населених пунктів Мукачівського району. Організатори наголошують, що прагнули створити для дітей не лише веселе та інформативне, а головне – небезпечне літнє дозвілля. Цей дитячий табір проходить у зв'язку з тим, щоб трошки покращити дітям відпочинок літній їхній, трошки відвести їх від цих думок сумних про цей наш стан в Україні. І вони тут можуть навчитися, підкріпитися і тілесно, і духовно. Це є дітки багатодітних сімей, є дітки з малозабезпечених сімей, є дітки, які втратили батька під час війни, є звичайні дітки. Для всіх діток, хто мав бажання, для того, щоб обезпечити їх від різних небезпек. Для того, щоб служби підготували їм, могли з ними провести інструктаж по техніці безпеки, по плаванню, під час повітряної тривоги, під час поводження на території. Учасники табору були активними під час безпекового уроку та зізнаються, будуть сумлінно дотримуватися правил. Як правильно переходити пішохід? Коли ти їдеш на велосипеді, треба встати з велосипеда і так перейти. Коли ти не можеш гуляти самі на озері, плавати, і коли ти в басейні, ти маєш мати на рукавники, аби ти не тонув. Звертали увагу на правила дорожні і правила поведінки в таборі. Вони звертали увагу, як правильно їхати на велосипеді, що потрібно пристигатися в машині, від скільки років потрібно їхати в кріслі. А ви дотримуєтеся правил безпеки? Так. Поліцейські та надзвичайники систематично проводять інформаційні кампанії з дітками, аби навіть найменші українці були свідомими та знали, як уберегти власне здоров'я та майно від небезпек.